Ми, як ніхто, знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Скабєєва зганьбилась на всю матушку Росію. За хорошу жизнь человек не пойдет проститутку, правильно? Мне кажется, углубленная аналитика пошла. Відео росіянки із Севастополя розірвало інтернет. І що з Соловйовим? Ту мразь би вже просто розстріляли, воєнно-польовим судом, зразу к стінки поставили. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Котились-котились і докотились! Не повірите, хоча на кремлівських телеканалах почали обговорювати найнагальніші питання. Повій! А Скабєєва тут як тут. Такий же багаж знань у цій сфері має. Я посмотрел, що, значить, у вас там всемирний світ проституток. Это не ну, у нас, это у них. Да, в них. Вот это что, у них Нью-Йорк. Ну это естественно. Еще раз повторяю. Приезжай же, значит, не только... Значит, не безобразно. Это наконец. Для дипломата побывать в Нью-Йорке на Генассамблее, это значит вырваться из-под контроля местных национальных средств массовой информации и всяких там чиновников, проверяющих органов. И, видимо, из-под контроля жены. Ну, если мы про проституток сейчас поэтому говорим. Туда... І тут Скабєєка не стрималась і почала свої сімейні таємниці видавати. Схоже, Попов любить вириватися з-під її контролю. Ну, я, чесно говоря, нікому не советую з проститутками мені діло. Мені кажуть, плохое діло. Їм теж. Какой-то печальний опыт? Да нет. Мне кажется, как углубленная аналитика пошла. Ну, звісно, Олю, кому же ще, як не тобі, знати про углубленную аналитику? Які ж ви всі там досвідчені? Не хочу уезжать из Крыма, дубль 2. В Севастополе очень страшно, виявляється. Это очень страшно, ребята, это очень страшно. Это очень серьезно, хоть бы люди не пострадали. Уже пятая или шестая скорая проезжает, и еще пожарка вон поехала. А за українців ти не думаєш? Хоч би не постраждали? Порада, переглянь свої сторіс і зроби роботу над помилками. Геолокацію треба було б виправити. Севастополь, Україна. Я, короче, так боюсь тепер туди їхати. Там, де були взриви. А мені по другому, другої дороги просто нет. Это, короче, капец. Так страшно. Прям очень. Іншої дороги немає, лише в Гаагу. У Раші, як ми всі знаємо, все прекрасно і досконало. Щоправда, є одне але. Малесеньке таке. У нас є системна проблема вирождення нації. Бухають, наркотики, чорті знає, чим займаються. Поэтому да, что мы делаем? Хорошо, мы с этим проблемой, мы с этой проблемой не боремся. А навіщо боротися? Це ж ваша візитка. Бачиш за кордоном п'яного дебошира, одразу розуміємо, перед тобою орк. Мы вместо того, чтобы воспитывать наших рабочих, открывать наши ПТУ и техникумы, мы этого не делаем. Ну, все наши становятся. Это у вас несколько устаревшая информация. Не нужными про ПТУ и техникумы. Банковскими служащими никому не нужны. Они никому не нужны, да? Конечно, не нужны, потому что их всех навыгнать надо. Ага. Я вообще закрыл бы половину банков, это ненужные паразиты. Слушна річ, з російською економікою банки взагалі не потрібні, зовсім. Дурно зарплатні тільки людям виплачують неподобство. В Європі речі відбирають, то тепер на відпочинок рашисти ломанулися у братську Білорусь. Однак виявилось, не все так райдужно, як співає Лукашенко. Люди з головою на плечах там ще залишилися. От у мене жена в Мінську їхала в таксі. І таксіст говорить, а ви що, з Москви? Вона говорить, ну да, от я, ми з Москви приїхали, от у вас тут футбол. Він говорить, ну класно. Я би, звісно, вас всіх би там розстріляв, ви пі***ас, устроїли війну. От ви такі сікі розетки, ну-ка, вообще, нахуй, давай, отсюда виходи. І мені жена говорить, ну окей, висаджуй, типу, ну що з дебілами общатися, понимаєш? Тяжко лікувати хворобу, якої хворий не визнає, та ще й на інших її перекладає, а таксист молодець, респект.
Доки білоруський народ точково вправляє мізки росіянам, картопляни батько до наших окупованих територій ліфти відправляє, начебто у подарунок. Торжественно сюда привезли вот эту лебедку от Александра Лукашенко. Но накануне нам позвонили жильцы дома и сказали, что время прошло, а лебедка все так же стоит у подъезда. Така ситуація в Донецьку. Керують як можуть. Постановка гуманітарної допомоги не може бути оплачена як комерційна составляюча. А вначале нам предложили около 74 тисяч рублів за установку даного обладнання. Немного спустя, там кілька днів, нам предлагають вже по договору оплатити около 180 тисяч рублів. Висить груша, не можна з'їсти. Все для людей, а що ви думали? Що буде з подарком від Олександра Лукашенка, далі люди навіть не знають. Пока же только приходится охранять его и днем, и ночью. Ночью выхожу, беру стулочку, беру, как говорится, или сажусь в машину и напротив подъезжаю и охраняю до утра, потому что вы же понимаете, какое время, такой дорогостоящий груз. Ще трохи цей дядько посидить і почне відеоуроки дивитись по встановленню тієї конструкції. Принади життя по-російськи. Повій уже обговорили і добралися до Гіркіна. У Соловйова кипить мозок, йому Гіркіни за ґрат мерещиться і заважає жити. У снах до нього приходить. Гіркін знаходиться зараз в містах лишення свободи. Тобто, а від його імені продовжують вести в бывшому твіттері нині «Х». И размещать посты, дискредитирующие нашу армию. Во-первых, тех, которые записал этот пост, надо найти и судить по закону военного времени. Здавалося б, такий просунутий, а те, що будь-хто може створити канал і назвати його будь-як, до Соловйова чомусь не доходить. Та йому і немає коли. Бідолаха думає, як би це Гіркіну покарання жорстокішим зробити. Наші особисти не змогли забрати ключі від каналів, і хтось від імені врага нашого государства. Призывавшего, ну, то есть, там, несшего такого на нашу верховную главнокомандующую, что во времена Сталина эту мразь бы уже просто расстреляли военно-полевым судом, сразу к стенке поставили. Со всеми, кстати, его розсерженими патріотами. Головне, що ти працюєш невідмінно, але неодмінно станеш сусідом Гіркіна. До речі, про алконавтів, от і вони. У Вологді мужик набрався хоробрості і вирішив угнати катер. Він благополучно відшвартував судно, заліз у капітанську кабіну, потикав кнопки, але двигун запустити не вдалося. Корабель підхопила течія, але далеко не занесла. Він тут же і сів на мілину. Все, що залишалось героїчному викрадачу, стрибнути у воду і тікати з місця злочину. Щоправда, приплив він прямісінько в руки поліцейських, які вже чекали його на березі. Росіянам однозначно є чим пишатися, і вони гордо кричать на увесь світ «Я русський!». В Естонії завелися болотні патріоти, які продавали таким же хворим наклейки на авто з ідентифікатором до путінської касти. Місцева поліція все це швиденько прикрила. Текст не противний, тобто можна. А текст «Я русський» противний, так? Все можна, що не противний. Противно. Ще й як противно. Нету у мене більше. Ці патріоти ще й голосять, що вони проти війни, ліплять собі номера «нєт війні», така собі невідповідність наклейок і номерів. І на завершення мотиваційне відео, від перегляду якого тіло вкривається мурашками. Наш президент в Канаді. Зал почав співати гімн України і Володимир Зеленський підхопив. Слава Україні! Яка ж сила у цьому відео? Відчуєте різницю, як за кордоном сприймають росіян, а як українців? На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.